Катерина Петєніна, портал «Слово і діло». Добрий вечір. Андрію Володимировичу, «Слово і діло» стежить, як ви знаєте, за вашими обіцянками, за обіцянками ваших колег по парламенту. І саме обіцянки Андрія Парубія ми почали відстежувати, коли ви стали народним депутатом 7-го скликання, потім секретарем РНБО. І хочу віддати вам належне. Виконаних обіцянок у вас більше, ніж невиконаних. І рівень вашої відповідальності ми оцінюємо у 44%. Це пристойно, як для української політики. Але дуже хотілося б, щоб державні діячі не піарилися на тому, у чому вони не впевнені. І мені здалося, що саме в цій ситуації, яку я зараз наведу як приклад, була якась зайвий піар був з вашого боку. Ситуація. Ви сказали, що внесете до розгляду парламенту на пленарному засіданні постанову про призначення нових членів ЦВК, щойно подасть президент України ці кандидатури. Але врешті-решт ви сказали, що ви не вносите, тому що може забракнути голосів. От у мене, власне, запитання. Я розумію зараз вашу поведінку, але я не розумію, навіщо тоді ви давали цю обіцянку. Дякую вам. Я стежу за вашим рейтингом і скажу, там дуже багато є важливого, хоч інколи обіцянки різної ваги. Бо коли я на Майдані пообіцяв, що буде створена Національна гвардія, і наші хлопці прямо з Майдану поїдуть на фронт, і ця обіцянка була виконана за тиждень, ніхто того не міг уявити. Це обіцянки великої ваги. І інколи є подібні обіцянки, про які ви говорите. Я справді говорив, що як тільки президент внесе, я тут же внесу в зал. Але коли президент вніс, і голови фракції до мене звернулися з листом до комітету, з проханням це питання зараз не ставити, бо воно не узгоджене є, я розумів, який рівень відповідальності. Ви послухайте мене уважно, щоб розуміти, про які речі ми говоримо. Там є подання на зняття попередніх членів ЦВК і на призначення нових членів ЦВК. Якщо український парламент голосує за відставку колишніх, а потім немає голосів, і фракції кажуть, ми не дамо голосів за призначення нових, це означає, що ми у вакуум пускаємо українську систему, взагалі виборчу. Ви кажете про дочасні вибори, тоді б у нас би ніколи не відбулося б ніяких виборів, бо не було б ЦВК в країні. І тому це питання є повністю залежне від того, чи фракції в парламенті дають цю відповідь. Звичайно, я був переконаний, як і більшість, що склад, який буде поданий, буде підтриманий тут же, бо фракції вимагали, власне, щоб було воно чим швидше подане. Но коли я прочитав лист від фракцій, що голоси на зняття є, а на призначення нових прошу надати нам додатковий час, я розумів, я не можу країну пустити в вакуум в виборчій системі. І я був в готовності з першої хвилини внести це в зал. І тільки позиція загальна фракції, і звернення до комітету, і відсутність комітету. Ми згадували щойно про регламент. Я не можу вносити в зал жодного рішення без рішення комітету. І, власне, без рішення комітету я не можу його поставити на голосування. На жаль, виключно бюрократичні і політичні узгодження не дали мені можливість мені це зробити, хоча я був готовий з першої хвилини і готовий це зробити і завтра зранку. Дякую вам.